У Тернополі відправили літургію за упокій загиблого захисника Любомира Крупи. Він був депутатом Тернопільської обласної ради, але після початку повномасштабного вторгнення росіян в Україну добровільно вступив до лав 105-ї бригади тероборони. Захисник загинув 23 березня 2023 року на Харківщині. Про це повідомила його дружина Ірина Крупа. Попрощатися із захисником прийшов його одногрупник Ігор Крочак. Розповідає, разом із Любомиром навчалися на історичному факультеті, були учасниками громадської організації «УНА-УНСО». Цікавився історією козацтва глибоко. От, в принципі, що світла пам'ять Любчика завжди згадував, завжди усміхнений. Це його посмішка, вона, ну, не забуваємо. Колега Любомира Крупи Ірина Шумада розповідає, разом працювали депутатами Тернопільської облради під час 7-го і 8-го скликань. Наша остання зустріч відбулася, він приїхав з відпустки, якраз займався забезпеченням свого підрозділу військового. Найголовніше його кредо життя було бути людиною, бути собою. Він був собою і був гідною людиною і помер з честю. Після літургії в соборі на Миколинецькому цвинтарі відправили панахиду за душі Любомира Крупи і всіх полеглих українських воїнів. Пам'ять загиблих шанували хвилиною мовчання. А зараз запрошуємо всіх до покладення квітів. До прощального слова запросили дружину Любомира Крупи Ірину. Коли звільняли Київщину від окупанта, і тоді весь інтернет облетіла фотографія, як тіло загиблого бійця. І фотографія була така: рука, синьо-жовтий браслет. І тоді всі дуже зворушливо сприйняли ту фотографію, а мій Любомир взяв її собі на сторінку, сфотографував свою руку з кулеметом, і там був браслет, який сплів йому наш син, синьо-жовтий браслет, і Любомир тоді написав, що на місце одного стануть сотні. Боротьба ще триває, і він вірив, що на місце полеглого стануть сотні живих, сильних і непереможних. Ірина Крупа розповідає, в перший день повномасштабного вторгнення Росії в Україну Любомир став на захист держави. Коли почалася війна, то ми навіть цього не обговорювали. Я по тривозі поїхала на службу, а він відразу поїхав в військкомат. І коли він приїжджав на ротацію додому на деякий час, ну я вже була дуже схвильована, тому що в мене і син також пішов воювати. Коли я вже в тому віччі його спитала, кажу: «Любчику, ти мав 3 броні, а не одну». Науковець, директор школи, депутат обласної ради. Він просто глянув на мене, як завжди, примружив око, він вмів дуже гарно посміхатися і сказав: «Ну, Ірочка, ну ти ж би за такого заміж не вийшла». Юрій Трохименко був командиром відділення, у якому Любомир Крупа служив кулеметником. У бою, під час якого загинув Любомир, Юрій втратив обидві руки. Там, на цьому місці, там, де ми прийняли бій, нас було 7. Виходить, двоє пішли в щілину прикривати, і нас 5 стояло на позиції. Ми 5 були стояли, Костянтина менше заділо, бо він нижчого росту, а ці хлопці високі, і якраз міна розірвалася, і всі ламки полетіли на голову і посіко. Це. Мені пощастило те, що я розвернувся на міну лицем, і воно мене пройшло. Якщо я боком стояло, то мене так само загинуло. Повернувшись з другої спроби направо, я побачив тіло Любомира, що він загинув. Зранку ми з ним переписувалися, він завжди писав мені, що в нього все добре, хоча потім побратими розказували, що добре не було. Бої дуже важкі йшли, багато діб. Він все одно мені написав, що в мене все добре, він мав там декілька годин відпочивати, просто написав: «Я йду спати». Так, останніми словами було: «Цілую, я йду спати». Максим Сказків, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль.